Цей проект реалізований Міжнародним республіканським інститутом разом з USAID і з програмою Internews Україна. Називається він «Рада наступне покоління» і спрямований він на те, аби дати більше інформації про діяльність народних депутатів. Зокрема, сьогодні ми в Полтаві для того, аби презентувати посібник, в якому виписані ефективні методи комунікації, які перевірені в цілому світі, і наведені їхні приклади, так, яким чином має комунікувати народний депутат із своїми виборцями. Тобто, про що говорити, які канали і інструменти використовувати для подачі своїх меседжів. І нам дуже цікаво це зробити. Це мультипартійний захід. Ми запрошуємо багатьох представників з різних партій, народних депутатів в тому числі. Я вдячна, що сьогодні в нас була присутня Ніна Петрівна Южаніна. Це дуже важливо, тому що саме вона відчуває, як вплинула війна і висвітлення роботи Верховної Ради на комунікацію з виборцями. І нам важливо зараз внаслідок таких обговорень дати можливість людям побачити, що треба робити для ефективної комунікації, що треба розвивати, куди рухатися і яким чином змінити це. Тому що важливо для відбудови України, для перемоги України постійно тримати руку на пульсі законодавчих ініціатив, бо вони впливають безпосередньо і на рівень життя, і на діяльність, як ми бачимо, і Збройних сил України. І це така історія, яка дуже позитивно відгукується в регіонах, тому що люди дійсно наголошують на тому, що недостатньо інформації про роботу Верховної Ради. Можливо, в зв'язку з невисвітленням в прямих ефірах засідань Верховної Ради і комітетів в тому числі. Можливо, в зв'язку з тим, що велика кількість трансляцій відбувається вночі. І ми, власне, внаслідок цієї програми напрацьовуємо рекомендації, які будуть враховані в подальшому.